У цей день, 8 листопада, загинули мужні захисники України. У 2014 році солдат Атюков Євген Віталійович. Майор Бабич Олександр Володимирович. Солдат Баранов Орел Сергій Анатолійович. Солдат Здебський Богдан Богданович. Старший прапорщик Іванцов Сергій Володимирович. Старший сержант Черненко Олександр Іванович. 2017 року. Солдат Данілов Ростислав Олексійович. Старший сержант Мишко Антон Васильович. Старший лейтенант Нічвидюк Валентин Миколайович. Вічна пам'ять героям!